Так, тут вони підвозили своїх військових, і потім з них вже нічого не залишалося. Такі літаки літали в Україні, робили рейси, перевезення. Ось такі літаки, бачите, через рашистів підпортилися. Їх називають ще кукурузники. Кукурузники. Ан-2. Ну, такі хіба гори металу позалишалися від кацапів. Так вони були окопані тут. Були їхні бліндажі. Тут дислокувалась кацапня. Сейф притягнули сюди. Холодильник. Ну, атрибути русні. Тут телеки розбирали на запчастини. Ми їх завжди нагадували. Це був їхній тут позиціон. Як завжди, крадені автомобілі, які вони помічали зетками, бліндажі. Тут також, вон там стріляли по автомобілю. Це такі вони з фюзеляжів поробили собі. О, побачте. Багато вже попаленого такого бика. Розірвано тут то також. До речі, багато попалили їхньої зброї. І слава Богу. Скільки це гір, бачите, таких, якими вони хотіли стріляти по українцям. Все спалено так. Все, бачите, це весь боєкомплект. І це те, що перетворюється. Вони тут і залишились лежати під цими плитами. Бо тут ще ніхто нічого не розбирав. Ось так. Вони ще дотепер не зрозуміли, що не можна лізти на чужу землю. Не можна просто. Тому що вже звідси не повернешся просто. Просто не повернешся, дивіться. Ну, і там вони лежать, отам. Лежать ще, завали ще не розібрані.